скакивается, бачиш? А, по самому верх? Ага. Да. Ставить лінійку так, щоб 68 було поверху горловини, так? Да? Тобто не під углом, не? 27, 28, 29, 31. Получається. Ага, да, все, 31 вже ці повитирались метки. Ще вона тут суха, спеціальна тряпочка, щоб витирати її. Угу. Ну, я не знаю, як тут, ми в Дафі. Я не пам'ятаю, правда, скільки там літрів. В Дафі по-другому зміряють. Да, там щось для 2,5. 5 сантиметрів по-другому. Дальше 12 сантиметрів. У нас. І от 18. А нас шеф на кожен сантиметр посчитали. Однаково і все. Ну, кожен так, сантиметр це там чи 7,5 літрів, чи. Так зробили. Я не пам'ятаю вже. Давайте на полимірі, що там змазано. Хоча змазано, бо ржавію, я раз, блядь, він є не заправлявся, є лід крутив. Щас покажу, як змазуєш. Ну той маленький бак, він на горі, він сюди вийшов, а цей великий бак, він вроді сюди наклонений. Сюди тут буде, покаже більше однозначно, чим є. Там добавимо сантиметр, тут мінімум сантиметр. Блять, не той стороні. Яка різниця? Ні, ну не бачу, де ж 68, бачиш? Ага, поверху горловини? Так. Да. Ось 45, я вже побачив, 45. 45, значить тут 44, там 32. Угу. Поняв? Угу. Согласен? Там мені як солов'ю, я ж кажу, один хуй вищий тоді, як треба буде. Що так, що так. А сантиметр це скільки виходить? Чи ти так не знаєш? Треба по таблиці, так? Так, 44. 44 і там. Треба записати, бо щось забуду, блядь. Я запам'ятаю.